Кримська татарка за походженням, а українка за громадянством представить Туреччину на міжнародному конкурсі краси. Сафіназ Джеліл побореться за звання «Місіс Глоуб 2019». Це найпрестижніший світовий конкурс краси для заміжніх жінок. Конкурс за кілька тижнів відбудеться у Китаї. Як Сафіназ Джеліл готується до виступу і чому жінка, яка раніше не мала нічого спільного із конкурсами краси, вирішила поборотися за звання найгарнішої пані планети. Про все далі. Цей рік для кримської татарки Сафіназ Джеліл став по-справжньому дебютним. Жінка, яка раніше ніколи не цікавилася конкурсами краси, наважилась вийти на подіум спочатку, аби поборотись за звання «Місіс Юкрейн Інтернешнл». А коли виборола там бронзову нагороду, поставила собі за мету здобути ще й титул у Туреччині і стала володаркою звання «Місіс Туреччина Глоуб 2019». Для меня это площадка, понимаете, я прихожу на конкурс красоты и ухожу оттуда как минимум с 20-30 новыми подругами. Это совсем другое, нет никакой конкуренции, это сплошная любовь, радость, взаимопомощь. Конкурсы дали мне понять, дали мне возможность найти людей, которые действительно этим живут. То есть, которые не занимаются благотворительностью, они ею живут, для них это их жизнь. И дали возможность увидеть людей, которые используют некие посили просто для самопроявлення. «Місіс Глоуб» – це найпрестижніший світовий конкурс краси для жінок, що вже мають чоловіка та дітей. Тепер, після бажаної перемоги на попередньому етапі, уродженка Криму представить Туреччину на міжнародному конкурсі вже у Китаї. Стартує він наприкінці листопада. Сафіназ зізнається, перемозі потішиться, утім їде туди не лише за короною. Мне всегда нужно только мое место. Мне не нужно 1-е или 20-е. Мое место, то место, с которого я смогу сделать наибольшее количество дел, которые мне интересны, которые для меня важны. Я не борюсь за главную корону, я вообще не борюсь, в принципе. Ни за корону, ни за что-то еще. Это ведь все не для этого. Сафіназ Джеліл – щаслива мама 4 дітей. Останні 5 років вона активно займається благодійністю, допомагає молодим мамам та вагітним жінкам. Зізнається, саме додаткова можливість підтримати свої благодійні ініціативи і стала для неї головним мотиватором для участі в конкурсі. Високий титул дозволяє зробити набагато більше. До того ж, це ще й нагода бути прикладом для тих, кому вона щодня допомагає. Мне было важно выбрать именно тот конкурс, который по-настоящему делает что-то хорошее. То есть для чего вообще все это? Красота – это здорово, но это же не единственное, что важно. Мотивировало то, что девочки стали мне писать, они вообще нашли мне эти анкеты и сами за меня заполняли их. Есть мы, а есть люди, у которых совсем другая жизнь. У них очень мало денег, у них очень мало мотивации, у них очень мало радости. И для них человек, который может чего-то достигать, це дійсно мотиватор. До Китаю Сафіназ Джеліл вирушить вже за кілька тижнів. Нині активно готується, обмірковує стратегію, підбирає вбрання та образи. Утім, після участі в конкурсі виходити на подіум більше не планує. Принаймні поки що. Такі змагання відбирають багато часу. А головне для Сафіназ Джеліл – родина, діти та благодійні проекти, в які жінка вкладає душу. Саме на них вона і зосередиться. Вікторія Козуб, Заман, АТР.